На запитання, завдяки кому ми з'явилися на світ, знає відповідь навіть малеча. Звичайно, завдяки татові й мамі. Проте є ще й третя людина – лікар. Чиї очі найперші бачать маля, чиї вуха чують перший крик дитини, чиї руки турботливо передають немовля у руки батьків. Герой нашої програми стверджує, що бути лікарем-гінекологом йому судилося долею. І він вирішив не йти їй наперекір. Таке рішення призвело до того, що сьогодні він є широко відомою в Коростені людиною. Скажіть, будь ласка, ви знаєте, хто такий кит Роман Остапович? Знаю. А звідки? Ну, бо в мене є дитина. А он у моєї дочери приймав роди. А що ви от про нього можете сказати? Очень, все положительне, очень хороший человек, вообще изумительный. Ну я вообще только могу хорошее сказать, потому что он, можно сказать, дочери моей жизнь спас. Вот так. Он сделал и кесарево, и ребенок жив остался. Очень все хорошее, только хорошее. Mm-hmm. Это она. А зовут как? Ирочка. Ирочка? Ирочка, да. Очень хороший человек, хороший врач. Я у него дочку рожала, он мне очень помог. А вы знаете, кто такой кит Роман Остапович? Вообще без понятия. По-моему, что-то гинекология связана. Ну, просто не местный житель. Вообще, это гинеколог. Так. А мне не приходилось в его. А можливо, дочка, невістка? Ні. Ніхто ні. А взагалі, що ви про нього чули? Чула хороше. Кит Роман Остапович – очень хороший человек, да. Все его, наверное, знают не только в Коростене, но и в ближайшем окружении. Вот. Ну, то, что он депутат Місцевої Ради – це таке ні. Ну, прекрасный человек. А звідки его взагалі знают? А что, если не был в роддоме, то, наверное, и знают. Ви знаєте, хто такий кіт Роман Остапович? Знаю, чесно, не знаю. А взагалі ви з ним безпосередньо стикалися, да, чи ні? А скажіть, яка у вас думка про нього? Приємний доктор, оберігає наш жінок, роди приймає. А вона... Маленьку таку прийняв. Це да. Він приймав, так? Да. Да. Поможи ручкою. Поможи. І зараз знову до нього збираєтесь? Да. Він мене приймав, я слышала, як хороше о ньому все. Да? Мужа моего приймав, мене приймав, так що так хороше. Я думаю, всі хороші не знають. Роман Остапович – кит. Відома в місті людина і не лише серед жіночої частини населення, адже має активну позицію депутат міської ради, гарний лікар з 32-річним стажем і просто небайдужа людина. Напевне, кожного дня, стаючи свідком народження нового життя, зовсім по-іншому дивишся на світ, на велике і дрібне у ньому, на людські стосунки, на свої вчинки, на справу, якій присвятив усього себе. Дочка, що мала була, каже, папа, ти всемірно незвісний, кожна коляска з тобою здоровається. А тепер вже внучка каже, що все, 7 років, каже, скажете, от що з тобою буде здороватися? Кажу, откуда ти знаєш, Софія? Дід, ти що, не доганяєш? Кажу, а що? Та вона беременна. Ну, медицину я вирішив піти, тому що в мене тяжко хворів і помер молодим батьком. Я 3 дні провчився на першому курсі, як батько помер. І остання приємна звістка в його житті була, що я поступив в медичний інститут. Тому я лікарем хотів бути. Що моє став кшерогінекологом, тут є... Перше, я не думав ним стати, тому що я інститут закінчив по спеціальності анестезіологія, реаніматологія. І працював анестезіологом. Оскільки я був самий молодий і швидко бігав, то мене закріпило за пологовим відділенням. Я там працював 4 роки, і коли сталася аварія на Чорнобильській атомній електростанції, 4 лікаря акушера-гінеколога виїхали з міста. Я залишився, і там виникла кадрова проблема, оскільки мене знали, що я там днював і ночував, то мені запропонували і на другий день, перевели. Як покойний мій цей професор Земляк на Житомирщині говорив, що ти працюй. Зразу ти хліб з маслом лісти не будеш. А ти працюй. І ніколи.
не вимагає грошей за роботу, ніколи навіть не створює умови для того, щоб от тобі не заплатять, тобі не це, ти працюй. А от коли тебе прийдуть, тобі дадуть і подякують, що ти всього, тоді ти вже можеш вважати, що ти вже став майже лікарем, але з того моменту вже до смерті вчися далі. Бо інакше самодурство підкрадеться через рік, і ти пов'язаний своїй славі, своїм словоблудії. А тут вчитися треба читати кожен день, кожен цей дивитися, тому що життя висуває нові. Ну і коли прийшли, принесли, скільки вам для цього довелося працювати? Ну, років 10. Ви взагалі вірите в силу медицини? Однозначно. Я хочу сказати, що я практичний лікар. І сповідую, і молюся, і обожнюю практичну медицину. І на висоті прожитих років того, що я бачив, що робив сам, що робили мої колеги, що робили лікарні, я любому докажу на любих матеріалах, що сама свята, сама перевірена, сама доказана, то є практична медицина. Медицина колосально допомагає людям. Професійні діяльності, так, на жаль, так, якщо були трагічні випадки, які можна було запобігти, можна було і збіг обставин, і випадок, і, хоча з одної сторони надію, що показники ці є всюди. Але все одно, ви знаєте, воно добре так має бути. А от коли сталося недобре, от воно тебе тоді їсть, і тоді і пече чого так. Кит Роман Остапович має право як на захоплення жінкою, так і на осуд певних її вчинків. Я не жалію, що я став лікарем. Я не жалію, що я жалівся ні одного дня на своїй дружині. А в мене дружина, дві дочки, три внучки. От я вже в мене в сім'ї керує дружина, бо в неї це виходить. Вона знає, що, коли, кому, як. І діти задоволені, і внучки доглянуті. Моє діло заробив, приніс, послухав, виконав мужську роботу. Я завжди допомагаю мити посуд, завжди допомагаю групу роботу захищаю. Без неї прожив 32 роки жінкою. І я вважаю, що святе на світі, як Божа Мати, як Свята Марія, це жінка. Відношення до жінки не може помінятися. Ні з часом, ні з роками не стирає. Просто дехто свої. Невихованість, некультурність. Проблеми починає впирати на жінку. Нема грошей, винна жінка. Напився, винна жінка. Не погладив штани, винна жінка. І вона бідна той громадоводи, на жаль, в деяких випадках на себе приймає і несе цей хрест. Ну що, ми ж у середні віки, що там якась традиція була, що от за нею приписано 800 гектарів землі, замок, вона повинна доходити до 20 років, віддатися князю і об'єднати маєтки, бо так колись робили. Що ми азіати, що там, Боже, хтось зверху, їх Бог створив, хай вони живуть по всьому. Ми православні, ми християни, ми живемо тут. Вагітніше може помішати. Закінчений інститут, правда, за мною вчилося багато, які дітей було за фірми, закінчений інститут прекрасно. Побудувати дім, купити машину, поїхати не може. Вагітність і дитина завабити. Якщо ти нормальний і працюєш від ранку до вечора, дитина ніколи не заважає. Це правда, що ви не робите абортів? Ну, перших абортів я не роблю або дуже воюю. І жінка, яка приходить на перший, не повинна знати, то канон. Клятва таку довго, що перша вагітність не повинна штучно перериватися. Бо то Божа благодать, то є тест на жіночість, на материнство і по ньому металу. І от я більшої трагедії не бачив, коли дивився в очі жінці, яка все зробила. Де вона тільки не була. І навіть сучасні перинатальні технології, так зараз говорить екстракорпоральне запліднення, і то невдачно. Оце трагедія, що не може зробити. Про партнерські роди Роман Остапович знає не за чутками. Більш того, ще в часи, коли родильне відділення було, за його словами, схоже на буцигарню, до того ж посиленого контролю, він вже дозволяв приносити породіллям певні власні речі, брати передачі і навіть відвідування. Його неодноразово карали за це, штрафувала санепідемстанція та час показав, на чиєму боці правда. Краще, коли на порогах
мама, найкраща – це мама. Може бути сестра. Є чоловіки, які кращі навіть за маму. Є суперчоловіки. Є такі, що тіряються, є, що його не затягне силою. Приходить, каже, ні, я лучше покуру, я постою коло машини, я побігаю тут. Він, це не значить, що він поганий, просто він по своєї складу, по своїй типу нервової системи, він до цього не готовий. І то я знаю, читаю деяких, навіть на кінокамеру знімає момент. Я вважаю, що то є не. Кожному вирішувати для себе, яким моральним засадам надавати перевагу, які постулати брати на озброєння. Вирішальним в цьому питанні, напевне, є досвід. Головне, аби йдучи вулицею з дому на роботу і навпаки, не ловити на собі презирливі або сповнені ненависті погляди, а радо вітатись з дитячими візочками, що проїжджають повз, і усміхатись у відповідь на щирі усмішки, знаючи велику таємницю появи дитини у світ. От каже, чиста совість. Та не можна бути чистою, якщо ти нею все життя користуєшся. Що вона тебе гризе, ти її терзаєш, то як може бути совість чиста? Сказав, ну, має совість чиста. Та не совість чиста. Не може такого бути, щоб... Ну, є для людей властиво оправдати себе. От якщо ти там закрив раз, чи другий оправдав себе, да я не дуже. Та я не завжди. Звичайно, що все життя працювати я не буду, і дав би Бог пожити ще трохи на пенсії, щоб подивитися. А то, знаєте, не помітив, коли діти виросли, не помічаєш, як внуки ростуть. То кажуть, зацвіли яблуки, вишні. А вже вишні прийшли, а ти не бачиш, коли звісно, день і ніч. Щоб подивитися, походити, так як ми в Європі живуть. Поїздити, подивитися, обдумати, що там може ж здоров'ю. І повість напишу, якщо не буду лінивий такий. Якось виявляє, у мене вже є 3 внучки, я думаю, що дасть Бог ще. Ось я сказав, що обов'язково внук буде. Знаєте, от більше всього на світі я, звичайно, люблю внуків. Розуміти дітей, розуміти внуків, щоб вони не сиділки, не санітари біля тебе. І ти їх народив для того, щоб вони далі йшли. А ти просто дивився за ними і радів. Жалко буде, що багато не зробив. Зробив, тому що перше, то, а завтра, а людині властиво лінуватися, друже, а завтра, а може це. Якби я починав вчитися працювати, було б трохи інакше. Але, на жаль, 2 рази життя не можна повторити. Так що. Я вважаю, що на світі є Бог. Я вважаю, що на світі є Божа сила. Він десятки, сотні, може, тисячі разів доказано, що він мені допомагав одуматися, допомагав повернутися, прийти в вирішальний момент. І є сила Божа, яка кожен день приходжу під іконою, прошу, щоб він мені допоміг справитися з тою ношею, яка на мене покладена. І він допомагає. В церкву я ходжу дуже рідко, тому що, на жаль, крім Отця наш, більше нічого не знаю, але... Священники кажуть, що то не є великий гріх. Молитися можна і своїми словами. На жаль, такий наш космічний реактивний рік, що всі спішать, всі біжать. Всі хочуть вилікуватися одною таблеткою, збагатіти одним кроком. Щось досягти одним жестом, такого не буває. Під працю, час, мозолі, ніхто не знає. Не хотілося б, щоб склалося враження, ніби життя нашого героя ідеальне. Проте, за великим рахунком, вважає Роман Остапович, життя склалося не найгіршим чином. Депутатство ж посада, не бонуси. Сусіди зустрічають Романа Остаповича вимогами полагодити двері в під'їзді, водостічну систему або ж гойдалку на дитячому майданчику. Він ж бо ж зобов'язаний, він же депутат. Депутат замість надсилати депутатські запити, запрошує друзів, бере до рук заступа, молотка, фарбу, пензля і ремонтує необхідне. Бо намагається жити по совісті, а совість – це відповідальність перед оточуючими.